Щось мені здається, так не має бути. Бляха. Пластина 5 мм. Метал вирвало просто. Привіт! Дане відео взагалі не збирався знімати, але моя лагунка сказала, що потрібно. То що ж буде в цьому відео? Я буду міняти стійку стабілізатора, я буду міняти стійку амортизатора разом із пружиною, із підшипником, з усім, коротше кажучи, у зборі. Чому так вийшло? Давай покажу. Ось тут мала бути стійка стабілізатора. Ось сюди вона мала кріпитися. Але одного дня я почув дуже дивний звук з-під лівого колеса. І коли зазирнув туди, побачив ось таку цікаву картину. Звичайно, найпростіше було просто поміняти місцями стійки амортизаторів, але вони вже досить довго стоять на цьому автомобілі, і я не проти їх поміняти. Можливо, щось поміняється у плані жорсткості. Тож, що я буду робити? Я зніму її у зборі, і так само у зборі я буду її ставити назад. У мене стоїть, якщо не помиляюся, сакси. А ставити я буду каябу. Для заміни знімаємо зі стійки все, що нам заважає, з однієї і з іншої сторони. У більшості це гальмівна система. Далі нам потрібно відкрутити ось ці два болти. Відкручуються вони голівкою, довгою голівкою на 21. І як бачиш, я їх вже змастив рідким ключем. Далі під капотом нам потрібно зняти щітки і жабо, щоб відкрутити підшипник. Як це робиться, я показував у відео, де я чистив дренажну систему, тому далі буде трохи музики і максимально пришвидшений режим. Коли нічого не заважає, беремо голівку на 16 і відкручуємо 3 болти, які тримають опорний підшипник. Один болт залишаємо трохи вкрученим, щоб підшипник тримався на ньому. Рідкий ключ зробив свою справу і гайки легко відкрутилися. А я хочу ще раз звернути твою увагу на те, що голівка має бути довга, тому що, звичайно, голівка не дає змоги нормально відкрутити ці дві гайки. Дістаємо другий болт. І тепер все, що тримає стійку амортизатора, пружину і опорний підшипник, це один гвинт, який я залишив зверху. Ось цей. Тепер все, що залишилося, це поставити камеру і обережно дістати все це. Ну а тепер трохи порівняємо. Справа стійка амортизатора, яка в мене стояла. Вона фірми Sachs, і, до речі, останнім часом саме на Лагунівську дуже багато поганих нарікань, тому що вона починає стукати дуже швидко. На щастя, у мене такого не було, вона нормально працювала, так само як і опорний підшипник, він ще
у нормальному стані, як і пружина. Ну а це те, що я буду ставити. Ну і стійка стабілізатора. Чесно кажучи, взяв найдешевшу. Ну а оця частина старої стійки у мене забрала найбільше часу для демонтажу. Тому що вона йде не під шестигранник, а під зірочку, тобто торкс. І для того, щоб зняти її, я витратив реально хвилин 10. Ну а тепер ставимо все нове. Хоча, чесно кажучи, не зовсім нове. Якщо стійку стабілізатора я взяв нову, то стійку амортизатора, пружину і опорний підшипник у зборі я взяв на розборці. Але я їх взяв у стані майже ідеальному. Як мінімум, пружина і опорний підшипник виглядають як нові. Стійка амортизатора не така вже нова, але вона працює і працює краще, ніж та, що в мене була. А я вже поїздив трохи більше, ніж 1,5 тижні. Звичайно, розборка це не панацея, але мені потрібно було максимально швидко і максимально дешево зробити так, щоб машина була на ходу. І цей варіант мене влаштував. Ну а потім почалось ось це. Щось мені здається, так не має бути. Таке відчуття, що ось десь звідти. Капець. Просто. А ну, хто підкаже, що це може бути? До речі, зізнаюся, що у підвіску автомобіля я лізу уперше. І коли в мене випала полувісь, я не зрозумів, що це сталося, і реально стресанув. Ось так виглядає полувісь на лагуні 3-го покоління. Дякую людям з групи, які підказали, що це сталося. Ну і звичайно, більша кількість трансмісійної рідини в мене просто витікла на землю. Ну і на цьому все не завершилось. Стійка стабілізатора в мене не ставала у посадочне місце. Як бачиш, тут сантиметрів 10. Знову ж таки, дався у знаки мій перший досвід роботи із підвіскою. Мені довелося будувати ось таку конструкцію, тобто я підняв колесо для того, щоб нормально поставити стійку стабілізатора на її посадочне місце. Якби автомобіль був на підйомнику і обидва колеса просто висіли, то обидві стійки стали без проблем. А так мені довелося піднімати колесо окремо. Ну і звичайно довелося долівати трансмісійну оливу. У мене є окреме відео по цьому, тому багато часу не буду цьому приділяти. Просто відкрутити кришку і далі заливати через верх за допомогою ось такої саморобної ліючки. На жаль, шланг взяв дуже маленький по внутрішньому діаметру, і тому олива йшла дуже-дуже повільно. Ну і якщо не враховувати час, який я витратив на те, щоб купити цю оливу, якщо не враховувати час, який я витратив на те, щоб поїхати на ринок і взяти довгу голівку на 21, щоб відкрутити 2 гайки, то загальний час, який я витратив, був приблизно 2,5 години. Звичайно, тепер, маючи такий досвід, все це можна зробити приблизно за 1 годину. Ну і маючи інструмент під рукою. Ну і виявляється, все не так страшно, як мені здавалося раніше. Ще раз нагадаю, це був мій перший досвід, коли я лізу і щось міняю у підвісці автомобіля. Ну і зважаючи на те, що мені довелося міняти не тільки стійку стабілізатора, мені довелося ставити назад напіввісь і так далі, доведеться ще зробити розвал сходження після того, як я заміню те саме з іншої сторони. Ну а тобі я вдячний за увагу, буду вдячний, як завжди, за лайк під цим відео і за коментар, якщо він в тебе є.
Дякую за перегляд.